Сегодня утром в полицию поступил звонок о заминировании здания второго корпуса Донбасской государственной машиностроительной академии, в котором расположен медицинский университет. Перекрыли бульвар машиностроителей. На месте работают спасатели и кинологи. Сотрудников вуза эвакуировали. Люди обеспокоены. Комментировать ситуацию отказываются. Ректор Донецкого национального медицинского университета рассказал, что сообщение пришло на электронную почту утром. Мы десь о 9:30 отримали повідомлення на електронну пошту університету про те, що здание, будівля, в якому ми розміщуємося, замінована, і ми вимушені були звернутися до поліції, і зараз відповідні служби виконують дії, які треба. Скажіть, будь ласка, а що було у тексті повідомлення? Текст повідомлення був такий, що второй корпус медуніверситету замінірован, це місце за Донбас. Сегодня в университете по плану должен был состояться учебный совет. Вирішальна вчена рада, яка повинна розглядати питання наступного навчального року. Це на робочі навчальні плани, це освітні програми, це багато питань, які стосуються життя і роботи університету. Ми перенесли це на завтра, то проблеми для нас немає. Ну, є якісь неудобство з боку працівників, які приїхали на засідання вченої ради. Але це ніяк ні жодним чином не скажеться на роботі університету. В поліції сообщили, що в учебному корпусі номер 2 Донецького національного медицинського університету працює слідчо-оперативна група і взривотехніки.